Музика відіграє величезну роль у нашому житті. Вона надихає і заспокоює, розважає і надає урочистості важливим моментам, допомагає налаштуватися на потрібний лад і висловити те, що нас турбує, враженнями, улюбленими композиціями та «А вже ж відвідуємо концерти». З англійською слово «блюз» перекладається як «нудьга» та «меланхолія». Проте ці слова не мають нічого спільного з шаленою атмосферою, яка панувала під час концерту харизматичного блюзмена Уіла Джейкобса. Гітарист, співак, автор пісень Уіл розповідає, спочатку в його житті з'явилась гітара, а вже потім вокал. Перші спроби вокалу хлопця розпочинались у церкві. Мій тато обожнював музику, проте не мав професійної музичної освіти, а мати навпаки професійна музикантка. Вона й навчила мене перших акордів на гітарі, ще мама грала на флейті та фортепіано. Уіл народився у Чикаго і вже у віці 12 років грав у чикаських клубах, виступаючи з найкращими блюзовими виконавцями. Останні 4 роки музикант мешкає у Берліні. Якщо порівнювати музичну культуру Берліну та Чикаго, можу сказати, що вона дуже різниця. У Берліні живуть фантастичні музиканти, відбуваються чудові музичні заходи. Проте я дуже сумую за музичною атмосферою, за спільнотою, яка історично склалася у Чикаго. Наприклад, музиканти, що співають християнську музику. В Америці багато неперевершених музикантів, музикантів зі світовим ім'ям. Тому мені дуже не вистачає саме музичної американської спільноти. Наприклад, у Чикаго, якщо музиканти ввечері не працюють, вони йдуть у джазові клуби слухати своїх друзів-музикантів. Таким чином ми спілкуємося і підтримуємо зв'язок один з одним. Беремо участь у джеймсейшенах, граємо по черзі один з одним. Саме за цим я сумую. Уіл 2 роки навчався у музичному коледжі Берклі, що в Бостоні. Вивчав мистецтво складання пісень. Проте диплом не отримав. Каже, напевно, на той час був ще не готовий. Треба сказати, на той момент я не був готовий до відповідальності, яка має бути притаманна студенту. Тож навчайтеся та робіть домашнє завдання. А взагалі, усі ми знаємо багато неперевершених музикантів, які відомі на увесь світ і які не мали ніколи вищої освіти. І студенти, які відвідують коледж Берклі, захоплюються ними та їхньою грою і прагнуть досягнути такої самої майстерності. Тому не все так однозначно. Тут справа і у таланті, і у твоєму житті, і у досвіді, який ти отримуєш впродовж життя. Тому тут багато що має значення. Yeah.
написав перший і поки що єдиний авторський альбом у 16. Впродовж наступних 6 років свого життя отримував досвід гри у різних музичних колективах. Зараз Уіл продовжує писати власні пісні та планує працювати над новим авторським альбомом. Мета – об'їздити з власним матеріалом та колективом увесь світ. Дійсно, після мого авторського альбому у 16 років я більше нічого не записував. Весь свій час я витрачав на те, щоб грати з іншими музикантами та групами. Я навчався бути сесійним музикантом. На цей досвід я витратив 6-7 років. Я грав виключно з іншими бендами, подекуди маючи свої живі концерти. А коли вже я приїхав до Берліну і почав там життя, я зрозумів, прийшов час приділити увагу моїй власній музиці і подивитися, що я можу зробити. І через рік мого перебування у Берліні я записав диск студійний, який мав назву «Уіл Джейкобс Лайф». Там були і кавер-версії пісень, і мої власні авторські композиції, половина того і іншого. Зараз я працюю над новим альбомом. Я думаю, він буде складатися повністю з авторського матеріалу. Проте я не знаю на 100%. Подивимося, мене завжди щось надихає, тож я й говорю, що подивимося, як там буде. Зараз я роблю перші кроки у цьому напрямку. Альбом буде більш фанковий. Я дуже хотів би зробити класну музичну кар'єру. Це моя мета. Я хочу подорожувати разом зі своїм колективом та грати мої авторські композиції. Проте я дійсно зараз отримую велике насолодження від гри кавер-версій пісень різних напрямків музики. Моя мета – успішна музична кар'єра. Я хочу добре заробляти, аби мати гідне життя. Хочу мати змогу грати, виступати і не турбуватися про фінансову сторону питання. Це було б дуже непогано. На наше запитання, чи мріє музикант стати відомим, відповідає. Я не пам'ятаю, хто з відомих особистостей сказав наступне. Коли ти на вершині своєї популярності, кожен щось постійно від тебе хоче, тому добре бути нижче за вершину. В цьому випадку не всі змагатимуться за твою сходинку. Я не хочу бути суперпопулярним, проте добре відомим я б не відмовився бути. Блюз з'явився задовго до джазу. Споконвічна блюзова тематика будується на чуттєві соціальній складовій життя афроамериканського населення. Спочатку це була сольна народна пісня з характерним настроєм, що була популярною серед афроамериканців, які мешкали уздовж річки Місісіпі. Згодом блюз об'єднався з народною музикою білих поселенців та іншими стилями і сам поділився на кілька чітко сформованих напрямків. Блюзова музика будується за структурою питання-відповідь. Це діалог інструментів між собою. Блюз вплинув на формування джазу і поп-музики. Елементи блюзу використовували композитори 20-го століття. До кінця 40-х років 20-го століття в блюзі остаточно утвердилася електрогітара. Найчастіше з електричним блюзом пов'язують імена Маді Уотерса, Тібоуна Уокера, Альберта Колінза, Бібі Кінга. Thank you.
для себе недавно відкрив такий стиль. Нещодавно я для себе відкрив стиль блюз, а ще я навчаюся грати на гітарі. В цьому стилі багато складних технічних елементів. Це для мене наш новий всесвіт. Тому сьогодні я прийшов на цей концерт, аби повністю зануритися в це музичне дійство. Уіл в Україні з концертами не вперше. На цей раз до Дніпра приїхав разом зі своїм німецьким колегою барабанщиком Брайаном Соулзом. Разом вони грають 1.5 роки. Натомість Брайан в Україні вперше. Я ще не встиг багато чого побачити. Я трохи пороздивлявся Київ, трохи Дніпро, побачив ваші краєвиди з вікна потягу, тож, на мій погляд, у вас чудова країна. Люди дуже приємні, щирі. Я щасливий бути тут. Музикант зізнався, що рівень гри дніпровських колег вражає. Він не очікував, що вони гратимуть настільки круто. На клавішах Михайло Лишенко. На бас-гітарі Сергій Артемов. Для мене велике задоволення пограти з цими професійними музикантами. Вони знають всі партії, вони купаються у музиці, вони розкішно звучать. Музиканти заграли джазові стандарти, блюзові балади та авторські композиції. Брайан зізнається, мріє знову повернутися в Україну з концертом. Окрім музики, хлопець реалізується в інших сферах діяльності. Каже, девіз життя – кожного дня вивчати щось нове. Я професійно займаюся музикою. Вона – все моє життя. Проте нещодавно я вирішив відкрити для себе й інші сфери діяльності. Тому що світ багато що нам пропонує. Зараз я паралельно вивчаю психологію в університеті та працюю редактором у журналі. Проте музика залишається основною серед моїх пріоритетів. Взагалі ми намагаємося робити інколи такі не просто концерти, а творчі зустрічі, коли збирається багато цікавих особистостей, та фотографів, художників, різних митців. І є змога поспілкуватись, познайомитися один з одним. Сьогодні така колаборація музична буде, українські і американські музиканти. Окрім цього, люди дивляться виставку, спілкуються, знайомляться, фотографуються. Впродовж року Уіл має по 6-7 закордонних виступів. Ми запитали, які переваги та недоліки, аби професійно займатися музикою та бути музикантом. Із плюсів – це те, що ти займаєшся музикою, своєю улюбленою справою. А тобі за це ще й гроші платять. Що може бути краще? А якщо говорити про мінуси, ти маєш о 7 ранку сідати в літак. Потім на тебе очікує 9-годинна поїздка потягом, маючи 5 годин очікування між ними. А після концерту ти маєш сідати в автобус або їхати з концертом в інше місто. Там ти маєш приїхати на репетицію перед концертом, потім власне твій концерт і знов пересування до іншого міста. Тож всі ці складні пересування – це мінуси у нашій справі. Проте, незважаючи ні на що, мені все це подобається. Коли ти відчуваєш живі концерти, це зовсім інше відчуття, на відміну від простого прослухування музики з компакт-дисків або з інших носіїв. Під час таких виступів музиканти віддають свою енергетику відвідувачам, тому я обожнюю відвідувати такі заходи. Віл дуже класний, молодий та перспективний блюзмен, рокер, що поєднує музичні стилі. У нього дуже класно виходить звуковидобування. Я обожнюю Україну і не можу її порівнювати з якоюсь іншою країною. На мою думку, це особливе місце. Люди тут дуже відкриті, щирі, щедрі.
далі. Музикантів, яких я зустрічаю, просто фантастичні, дуже інноваційні. І якщо мене ще будуть запрошувати, я із великим задоволенням погоджуся приїхати. Як бачимо, блюз досі живе серед нас. Тож давайте слухати блюз. І нехай музика завжди лишається своєрідним мостом між серцями людей. Не забувайте, кожної суботи вмикайте культурну тему дня на Суспільному мовнику Дніпра та збагачуйте своє життя прекрасним.